Скажіть мені, будь ласка, от ми вчимо польську мову. Що це таке? Проштаник? Пшестаник. Пшестаник? Подождіть, пшестаник. Уже? Ні. Чесно, не знаю. А як ви думаєте? Частаник? Пшестаник. Пшестаник? Напевно, пташка якась. Ні, ще. Ні. Пшестаник. Впевнена, що ви кожного дня туди приходите. Зранку встаєте, йдете. Уборна? Пшестаник для того, щоб поїхати на роботу. А, трамвай. Ні, польський тим точно. Англійський, так, да, польський є. А спробуйте прочитати. Трудно буде, не знаю. Пшестаник. Это что такое? А я у вас хочу запитати. А я сама не знаю. Прзустанек. Пшестаник. Пшестаник? Ну щось таке смачненьке, напевно. Ні, не знаю. Я не знаю. Прзустанек. Світанок, можливо? Ні? Пшестанок. Не знаю. Тоже Польща. Остановка, наверное, станція. У мене умний товариш. А, зупинка? Автобусна зупинка? І останнє. Клас, я можу їхати в Польщу вже. Пшестаник. Здорово. Доброго дня, ні? Ми не знаємо тут. Не знаємо. Автобуси приходять на пшестаник. Автовокзал? Тролейбуси, трамваї. Остановка? Остановка, ні? Правильно, правильно. Пшестаник. Пшестаник. Остановка какая-то? Станция? Правильно, правильно. А ви були в Польщі? Ні. Какое-то, наверное, пристанище. Дом какой-то. Пшестаник, але не будинок. Ні, ні, польський я взагалі не вчила, ну так, не знаю. Зу? Ну, зупинка. Нічого знайомого, взагалі на думку не приходить. Пшестаник. Стала тут. Ага. Для чого? Чекаю щось. Можливо, чи там під'їде до мене. Остановка? Зупинка? Пшестаник. Зупинка.